черговий звіт про поетапну роботу по підтримці Збройних сил України. Я представник 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка. Ми дуже вдячні Ніжинській громаді, небайдужим жителям міста Ніжина, також депутатському корпусу за передані нам мавіки, які дуже допомагають нам в боротьбі з загарбником, з ворогом. Ми бачимо їх вдень і вночі, і все це завдяки цим засобам. Дуже вдячні.